У 107 країнах світу вже ввели понад 245 мільйонів доз вакцини проти коронавірусу. Такі дані наводить американська компанія Bloomberg. Нині ж за темпами проведення вакцинації абсолютним лідером є Ізраїль, ОАЕ, Велика Британія та США. Тим часом Європейська комісія вже до кінця березня планує представити цифровий паспорт щеплень. Та попри це, ситуація з кількістю нових заражень у деяких європейських країнах залишає бажати кращого. Детальніше дивіться у сюжеті. Процес вакцинації від коронавірусу у світі набирає швидких обертів. Щодня у світі отримують щеплення близько 7 мільйонів осіб. Нині лідерами за кількістю доз на 100 осіб є Ізраїль, Об'єднані Арабські Емірати, Велика Британія та США. Тим часом ситуація в країнах, яким ще далеко до таких темпів вакцинації, залишає бажати кращого. Про це говорять і у Всесвітній організації охорони здоров'я. Протягом 6 тижнів ми спостерігали позитивну динаміку. Також ми щасливі, що вакцинація набирає обертів. Однак у той же час наші спостерігачі повідомляють, що кількість нових заражень досі залишається на високому рівні. Та все ж влада низки країн Європейського Союзу вживають заходів в залежності від епідситуації в межах держави. В Чехії на 3 дні обмежують пересування жителів республіки, а у Фінляндії керівництво оголосило режим надзвичайної ситуації. Ситуація з вірусом у нас негативна та щоразу погіршується. Керівництво вважає за потрібне зробити все, аби люди контактували між собою якомога менше. Та своїм досвідом країни-лідери за темпами вакцинації намагаються заспокоїти країни, які ще трохи пасуть задніх. Зокрема, в Ізраїлі вже встигли зробити щеплення половині населення, а це понад 4,5 мільйонам людей. Разом з цим зменшилася і кількість позитивних тестів на COVID-19. У Великій Британії, де спостерігався найбільший сплеск зараження, за 3 місяці встигли вакцинувати 1/3 населення. За даними місцевих ЗМІ, кількість випадків інфікування коронавірусом серед медпрацівників знизилася приблизно на 70%. Так само знизилася і кількість госпіталізацій і смертей у групі літніх людей. Навіть одна ін'єкція AstraZeneca чи Pfizer захищає від найскладніших форм COVID-19. Це чудово видно з даних статистики, адже кількість госпіталізацій зменшилася майже на 80%. Тим часом Європейська комісія планує представити проєкт функціонування цифрового зеленого паспорту для щеплених від коронавірусу вже до кінця березня. Про це заявила голова Єврокомісія Урсула фон дер Ляєн. В документі буде міститися інформація про щеплення, тести на коронавірус або ж наявність до нього антитіл. Наявність такого документу надасть можливість довести свою імунізацію в будь-якій європейській країні. Тільки ось для цього 27 членів ЄС мають узгодити між собою низку відповідних норм. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».